Усім привіт! Хочу показати крутезну модель кросівок для дівчинки від популярного бренду Levi's. Погляньте, як вони круто виглядають. Маємо зверху дуже якісну екошкіру, надзвичайно гарний ніжний пудровий колір, комфортна підошва, розрахована для активних ігор. Маємо ось такі шнурівочки, гумочки, комфортну липучку, язичок і всередині м'яка текстильна підкладка та устілка. Тому вони не лише стильні, але й дуже комфортні. Справді дуже класна моделька і придбати ви її можете на нашому сайті iLoveMommy.com.ua.